Тут розкривають таланти, окрилюють мрії і підкорюють недосяжні цілі. Подіюн – те місце, де усе це стає можливим. Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості – справжня фабрика майбутніх зірок. А їх тут чимало. У палаці розвивають свої творчі здібності понад 4 тисячі вихованців у різних напрямах. Виділити когось поміж такої кількості обдарованих дітей – справа майже неможлива. Проте така амбіція вдалася. У далекому 2000 році в Ужгородському падіюні започаткували благодійний проєкт підтримки юних талантів «Зореграй». Саме так край дізнавався про найстаранніших юних митців та спортсменів. Про них писали і говорили ЗМІ, урочисто відзначали на сцені. Як аналог премії «Людина року», дитячий «Зореграй» першим розкривав імена майбутніх відомих українців – артистів, художників, спортсменів, лідерів думок. 22 роки і майже 200 прославлених талантів. У циклі сюжетів ми познайомимо вас з фіналістами «Зореграю-2021», покажемо історії про те, як юні обдарування працюють над собою і чого можна досягти, почавши шлях до мети ще в юному віці. Їй всього 10 років, і половину з них вона танцює. Танцюючи півжиття, можна досягти гарного результату, доводить Катерина Байгулова. На успіх її націлює власна віддача і сильний колектив. Студія сучасного танцю «Бліц» добре знана в Україні та Європі як команда, що повертається з кожного змагання або переможцем, або призером. Третього – не дано. Те, що Катруся серйозно займатиметься хореографією, стало зрозуміло ще з найменших літ. Мама говорила мені, що я, коли мені було 2-3 роки, я сама танцювала, так що мама мене вже в 3 роки пустила на танці, щоб я танцювала. Бо я дуже любила танцювати, дуже енергійна була, весела. Нерідко тренерці Катерини Каріні Дичці доводиться спиняти і нагадувати про відпочинок. Проте 5 років інтенсивних і відданих занять дали свої результати. Катерина Байгулова у складі, що представляє «Бліц» на міжнародних змаганнях. Треба старатися дуже сильно, якщо в тебе не виходить, не здаватися, ти це нароблюєш по 500 разів, по багато разів. Тут ходиш до вечора, сидиш в залі і вдома тренуєшся, якщо в тебе там, наприклад, щось не виходить, розтяжка чи щось таке. Юні танцівниці однаково добре вдаються різні стилі танцю. Вона глибоко у філософському модерні, ритмічна у джазі або ж експресивна у хіп-хопі. Мені дуже подобається хіп-хоп. Ну, я хочу поїхати з танцями, щоб ми поїхали в Америку на чемпіонат, щоб ми там виступили, зайняли перше місце. Усе просто. Мрія і праця – давно випробувана формула. І, звісно, хороша команда. У Катерини – саме така. У «Бліці» її найкращі друзі та найбажаніше дозвілля. Напевно, це один з секретів, чому щоденні тренування не є такими важкими.